називайте вірно, якщо лімфоїдні органи, тут можна в дужках писати потім, імунна система в дужках, лімфатична система, ендокринні залози. От ви зараз зрозумієте, що тут повинна бути яка цифра, як ви думаєте, якщо ендокринні залози? Хто пам'ятає, скільки ендокринних залоз в тілі людини? Ну, хтось, один. Після статевої системи ендокринні залози, якщо навіть той годинник, який ми класично з вами розглядали, один скелет, два види з'єднань, три види м'язів, 16 органів травної системи, або четвірка 4 на 4, 5 – це дихальна система. 8? Да, 8. І оцих 8 залоз, всього лише 8, запам'ятайте, всього лише 8, які відображені в термінології. Якщо з'являється 9, то це вже буде ендокринна система. Запам'ятайте це, будь ласка. Це дуже важливий момент. Взагалі, залози є зовнішньої секреції, внутрішньої секреції і змішаної секреції. Зовнішня секреція, ви знаєте, сльозові залози, слинні залози, травні, потові, сальні, молочні. Більшість із них, от, наприклад, які? Слинні, сальні, молочні і потові, вони будуть знаходитися в шкірі та її похідних. Тепер слина залоза, слинні залози, великі, малі, це буде травна система, так? Травні залози, це мається на увазі ті залози, які будуть виробляти секрет для травлення, це зовсім інша ситуація, так? Внутрішня секреція, ендокринні залози. От тут написано гіпофіз, шишкоподібна залоза, щитоподібна, прищитоподібна, загруднинна і надниркові залози. Рахуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. А ми говоримо про вісім. Чого не вистачає тут? Те, що відображено в термінології. Ендокринної частини підшлункової залози і яєчка та яєчники, ендокринна їхня частина. Тобто, є ендокринні залози і лімфоїдні органи. Органи лімфоїдні, ендокринні залози. Між ними стоїть серцево-судинна система. Чому цих три системи називаються першою інтеграційною системами або першим інтегруючим комунікаційним апаратом? Тому що в цих трьох складових є яка особливість? Я навіть колір поставлю якийсь інший. Там обов'язково є гумор. Це що? Це не дослівний переклад joke, є, або юмор. А гумор – це рідина. Мається на увазі. В ендокринних залозах гормони. Серцево-судинна – це кров та лімфа. Лімфоїдні органи – знову ж таки лімфа. Запам'ятайте це, будь ласка, інтегруючий комунікаційний апарат перший. Це три складових – ендокринні залози, серцево-судинна система і лімфоїдні органи. В свою чергу, чому 8? Ще раз підкреслюю, 8. Тому що оце витяжка із термінології. Гіпофіз – шишкоподібна залоза, щитоподібна, прищитоподібні, надниркова залоза, острівці підшлункової залози. Як такі гонади, тестіс і оваріїс, їх відносять до ендокринних залоз, якщо говорити, що це одна складова. От, тобто тут завжди можна цю вісімку обігравати в декількох варіантах. Якщо говорити, що просто гонади або яєчко, або яєчник, то це буде 7 і 8 тут разом. Зразу питання, а де ж тоді восьмий орган? Дуже просто, це щитоподібна, біля неї прищитоподібні залози. Тобто ви будь-який малюнок після цієї лекції повинні аналізувати з точки зору, а відповідає воно назві ендокринна система чи ендокринні органи, чи не відповідає. Як тільки на такій схемі з'являється, от, що, ну це дуже така проста схема, палка-палка, горічик, да, як кажуть. От і вийшов чоловічок. І таку людинку ви повинні дуже швидко вміти малювати. В будь-якій незрозумілій ситуації, якщо сідаєте, починаєте малювати людинку, от, яка посміхається, і вам по-любому або ж має позитивні емоції. В будь-якому випадку це набагато позитивніше, ніж інші моменти. Тільки ви бачите на малюнку, з'являється, наприклад, гіпоталамус. Це частина складова нервової системи, саме головного мозку.
Але там є ендокринні, якби зал, ну, ендокринна функція. От, це вже буде ендокринна система, запам'ятайте. Тільки з'являється гіпоталамус, але якщо вже тут гіпоталамус з'явився, то обов'язково повинні з'явитися гормони, які є не тільки в класичних органах, а ендокринна частина буде обов'язково складатися, і це також термінологія сучасної, от, що туди входить. Але як тільки з'являється поняття того, що в шлунку є ендокринна функція, так? Далі в нирках, не тільки в надниркових залозах, в серці і всіх органах внутрішніх є часткова складова ендокринної системи. Ендокринна система – це більш широке поняття, це не тільки цих 8 органів, запам'ятайте, будь ласка. В організмі існує дві основні інтегративні комунікаційні системи, так говорили раніше. Комунікаційні або інтегративні системи, нервова система і ендокринна система. Тобто між ними зараз сучасне поняття нейроімунно-ендокринна взаємодія. Дуже велика помилка, якщо пишуть нейроендокринна система. Це вже не система, це дві системи, так? Нейроендокринний апарат. Ну, так як ми сказали, що апарати інтегруючий, комунікаційний, перший та другий, і як ми бачимо, нервова система ось тут, і що? І ендокринні залози або ендокринна система, так як ми її умовно називаємо, це дві різних складових і мають різні функції, то між нервовою та ендокринною системою буде нейроендокринна взаємодія. Те ж саме поняття нейроімунна ендокринна взаємодія, запам'ятайте. Це по науковому, по термінологічному, можна так сказати. Ендокринна система є центром гуморальної регуляції організму. Гумор, ще раз підкреслюю, це рідина. Тобто регулюється, регуляція організму здійснюється біологічно активними речовинами, які транспортуються кровоносною системою або лімфатичними системами. Тобто, якщо говорити про те, як по-сучасному, то кровоносна система існує. Давайте, це те, що я спеціально залишаю. Але куди вона існує, кровоносна? Зараз ми запам'ятали, транспортується серцево. Судинною системою. Кровоносної системи в анатомії не існує. Запам'ятайте, будь ласка, те, що відображення в термінології або в номенклатурі. Судинною системою, так? Та чим? Лімфоїдними органами. Ось так. Оце буде вірно. Оце буде по наукам лімфоїдними органами. Системою. Ось. Оце запам'ятайте. Серцева судина, ми її позначаємо, давайте, так, червоним кольором і запам'ятовуємо, що серцева судинна система – це три складових. Три варіанти, три складових серцево-судинної системи. Хто пам'ятає? Перше – серце, судини та кров. Друге – серце, далі. Кровоносні і лімфоїдні судини. Запам'ятайте, серцево-судинна система. Третій варіант. Серце, що? Артерії та вени. Оце три основних, які розглядають, але ми будемо ще говорити, і говорили минулий раз з вами, що серцево-судинна система – це 9-10 навіть складових, в тому числі і сплетення, капіляри, які не відносяться до судин, так? От, кров, лімфа, це все складові серцево-судинної системи. Лімфоїдні органи, класично вони або жовтим кольором малюються на схемах, на атласах, так? Або в підручниках, або зеленим. Ну, зелений для того, щоб відмежувати і від нервової системи, від нервів. В ідеалі було б як зробити, як ви думаєте? Білим кольором. Правильно, без кольору, білим, ну, білим кольором, тому що, ну, навіть білим не було правильно. Чому? Тому що лімфа в нормі, вона без кольору, вона прозора. Тобто це кращий варіант літери, які мають обвід,
і всередині не мають кольору. Ну, тут вийде, вони все рівно білі. Запам'ятали, так? Ось такі будь-які схеми, якщо ви бачите формат того, що є гіпофіз і гіпоталамус, є нирка, наприклад, от, є інші складові, то це вже буде ендокринна система. Це не ендокринні залози, це ендокринна система, запам'ятайте. Залози ж внутрішньої секреції, або вони називаються ендокринні залози, це спеціалізовані органи, які або частина органів, так? Виробляють і виділяють внутрішнє середовище організму біологічно активні речовини, які є специфічними регуляторами функції різних органів і систем. Оце специфічна регуляція функцій різних органів і систем, вона, власне кажучи, підкреслює, що ці залози ендокрині входять до комунікаційного інтегративного апарату першого і таким чином забезпечують цю функцію. Знову ж таки, ось такий малюнок. Давайте тепер ваша версія. Це ендокринні залози чи ендокринна система? Але не вся. Раз-раз. Це ендокринна система? Так, тому що є гіпоталамус. Так? Крім гіпоталамуса, тут ніби нічого не показано. Ні, тут чому ендокринна система? Гіпоталамуса тут немає. Тут є шишкоподібне тіло, гіпофіз, щитоподібні, прищитоподібні, на тимус, загороднинна залоза, так? Яка якраз є і частиною ендокринних залоз, і частиною чого? Лімфоїдних органів буде чи ні? Буде. От, тобто завдяки тому, що з'явився тут тимус на цьому малюнку, можна говорити, що це складова ендокринної системи. Запам'ятайте. Ну, знову ж таки, ендокринна система, ось ви бачите, тут написано, що це ендокринна система, але якщо подивитися, тільки завдяки гіпоталамусу це ендокринна система. Фізіологічно. А анатомічно, якщо прибрати гіпоталамус, то це будуть ендокринні органи, саме їх тут буде показано 8. Традиційно до органів ендокринної системи або до залоз відносять залози, які не мають вивідної протоки. Їх секрет потрапляє в кров, запам'ятайте. Ось. Головною анатомічною ознакою ендокринних залоз є відсутність у них проток. Ще раз підкреслюю. Це головна відмінність від залоз зовнішньої секреції. Друга особливість в тому полягає, що залози внутрішньої секреції, вони мають надзвичайно густу сітку кровоносних судин. Ну, це можна говорити і про залози, так би мовити, екзокринні, але дуже густа, тобто навіть мається на увазі басейни. Приклад який? Щитоподібна залоза кровопостачається як мінімум трьома, класично дві артерії з різних басейнів, але ще може бути артерія тіреїда іма, яка відходить безпосередньо від гілки дуги аорти, запам'ятайте, будь ласка. От, висока функціональна активність і таким і ці гормони вони виробляються переважно в кровоносне русло. Традиційне уявлення, ну, воно розширене з позиції сучасної ендокринології. Ендокринологія – ціла наука. Так? Ендокринологія – ціла наука про ендокринні зал, ендокринну систему, краще сказати. Так? Тобто там не звужується до поняття 8 органів ендокринної системи. Це вже все, що має ендокринну функцію. Це не тільки органи, це клітини, які продукують біологічно активні речовини, які попадають в кров. От. Органи, клітини, яких виконують ендокринні функції, відносяться до ендокринних органів. В свою чергу, ендокринні клітини розташовані компактно і формують цілісний орган, в якому притаманне виконання тільки ендокринної функції. Виключно залози з ендокринною функцією є гіпофіз. Він ще називається англійською мовою master of glands, дирижер всіх залоз в тілі людини. Шишкоподібне тіло, спеціально закреслено слово епіфіз. Епіфіз, запам'ятайте, це складова кістки. Епіфіз – це колись там внаслідок того, що це шишкоподібне тіло або шишкоподібна залоза, і воно специфічно є відростком в ділянці головного мозку. Це назвали епіфізом. Це невірно термінологічно.
щитоподібна і прищитоподібні залози, надниркові залози і параганглії. Параганглії – це окрема складова, це клітини, знову ж таки. Да? І, тобто залози, клітини, які розташовані за ходом аорти, будемо ще про це говорити, але це окремий такий формат, і ви можете просто почитати сучасну наукову літературу, поняття параганглії, що це таке, це буде вам досить таки цікаво. Ще раз звертаю увагу вашу на тому, що є поняття наднеркова залоза. Зверніть увагу, не наднирник. Наднирник – це калька російської надпочечник. Це наднеркова залоза. От я хотів би, щоб ви коректно її називали. Наднеркова залоза, а не наднирник. Я все-таки за... Ми живемо з вами в Україні, і я за те, щоб ви використовували українські термінологічні терміни, а не терміни, які, так би мовити, записують звичайні. Та ви повинні їх знати, як іншими мовами воно називається, англійською в тому числі, хто знає французьку, французькою, таке інше. Але відрізняти це. Існує дифузна ендокринна система, це клітини, яким притаманна ендокринна активність. Вони розташовані дифузно в органах з неендокринною функцією. Наприклад, це слизова оболонка шлунково-кишкового тракту або трубки, або травмової системи, в яких розташовані чисельні ендокринні клітини. Більшість дифузно розташованих цих клітин є нейросекреторними і продукують біогенні аміни. Це серотонін, катехоламіни. Ці клітини зараз об'єднані в таке поняття, як АПУД-система. Якщо ви вперше сьогодні чуєте на лекції таке поняття, як параганглії, АПУД-система, то запишіть собі це і додатково просто вивчіть. І коли ви будете говорити, наприклад, в тому відео, яке вам допоможе, да, Єлизавета, здобути атлас Соботи, ви обов'язково там, де ендокринні залози, просто можете підкреслити, що дуже важлива складова – це параганглії і АПУД-система. Вони розташовані в оболонці усіх трубчастих органів – дихальної, травної, сечової і статевих систем, запам'ятайте. До органів ендокринної системи відносяться органи, частини органів, які окремі клітини, які, ще раз підкреслюю, продукують біологічно активні речовини. Тобто це буде що? Поняття. Гормон. Які вони потрапляють до крові або до лімфи. Гормони – це за хімічною природою, це білки або стероїди. Гормонам притаманна дуже високоселективна дія. Вони просто так не розпиляються. Мається на увазі, є обов'язково органи, на які впливають гормони. Це називається органи-мішені. Ці органи-мішені, ну, вони органи-мішені, ви бачите, наприклад, гормонів чого? Гіпофіза – це різні органи в тілі людини, в тому числі нирки, молочна залоза, грудь, яєчник, яєчко, щитоподібна залоза, шкіра. От вам міжсистемна взаємодія, у нас буде остання лекція така, міжсистемна взаємодія, ми будемо говорити, а як же відбувається дуже простий момент переміщення тіла в просторі, або навіть деформаційна локомоція. Тобто це ж треба, щоб людина подумала, так, про це, дала команду, а потім задіяні не тільки суглоби і м'язи, а відбувається в той же час кровопостачання, васкуляризація, кровопостачання лімфовітів, іннервація, і взагалі людина повинна бути в адекваті форматі тому, чи потрібно їй це робити, чи не потрібно. От саме головне, щоб ви також це зрозуміли. В органах-мішенях клітини, які на які безпосередньо впливають гормони, мають назву клітини-мішень. На мембранах клітинах мішень розташовані рецептори до гормонів, і гормон взаємодіє з рецептором, і в клітині мішені починаються певні функціональні зміни. Вони активуються або гальмуються функції, які притаманні цим клітинам. Тобто існує два основних механізми впливу гормонів на клітини мішені. Це перший – дистантний, другий – це контактний. В свою чергу, дистантний механізм впливу гормонів на клітини мішені – це ендокринні клітини, продукують гормон, який потрапляє до крові.
током крові гормон транспортується до органу мішені і клітини, якого мають рецептори до цього гормону, тобто клітинні мішені. Цей шлях реалізації ендокринної інформації має назву дистантний. Ефект дії, відповідно, має назву телекриновий, або сам гормон називається телекриновим гормоном, запам'ятайте. Тобто телекриновий і дистантний ви повинні собі відмітити, що це забезпечує відповідний механізм. Контактний механізм, якщо дуже просто. Контактний механізм, гормони продукуються клітинами органа, впливають на клітини мішені, які в цьому ж органі розташовані. Ефект паракриновий. Сам гормон називається паракриновим. Гормон, що впливає на ті клітини, які його продукують, тобто ендокринна клітина одночасно є клітинною мішенью. Ефект дії гормону називається аутокриновий і гормон називається аутокриновим. Ще раз підкреслюю, гормон впливає на ті клітини, які його продукують. Це аутокриновий ефект. Ендокринні залози за своїм розвитком поділяються на ті, які розвиваються з різних зародкових листків. За походженням є ентодермального, мезодермального і ектодермального походження. Ну, на курсі гістології, я думаю, ви бачили це, є ентоектодерма, мезодерма. А що між цими трьома шарами розташовано? Хто знає? Поговорю з вашим лектором. О, Микита, дякую, що ви не спите і слухаєте, ще й можете. Це мезенхіма, це клітини, які розташовані між цими шарами. Запам'ятайте, мезенхіма також має велике значення і є похідні мезенхіми в тілі людини. Це, зверніть на це увагу і просто собі підкресліть, що таке мезенхіма, окремою тезою собі подати. Залози ентодермального походження – це похідні епітелі глотки, зябрьову кишень, щитоподібна, прищитоподібна, загрубнинна залоза. Похідні епітелії кишкової трубки, острівці підшлункової залози. Як вона називається? Острівці Лангенгарс. Мезодермального походження, кіркова речовина наднеркових залоз. Зверніть увагу, не всі наднеркові залози, а тільки кіркова речовина мезодермального походження. Інтерреналова система і статеві залози. В свою чергу, залози ектодермального походження – це похідні проміжного мозку, неврогенна група, це задня частка гіпофіза, а саме нейрогіпофіз. І що? Не епіфіз, а шишкоподібне тіло або шишкоподібна залоза. Похідні епітелії кишені радки, передня частка гіпофіза, тобто ектодермального походження і передня і задня частка, але є похідні проміжного мозку, є похідні епітелії кишені радки. І похідні симпатичні відділи вегетативної нервової системи, відповідно, мозкова речовина на нервових залоз і параганглій. Якщо, ще раз підкреслюю, мозкова речовина наднеркових залоз, вона є похідною ектодермального походження, так? Якщо мозкова речовина, а кіркова речовина наднеркових залоз, вона буде мезодермального походження. Ну, якщо ви думаєте, що це не має практичного значення, ви дуже помиляєтесь. Саме від походження, потім поширення і взаємодія розвитку різних патологічних станів має велике практичне значення. Ну і знову ж таки, ендокринна система – це більш широке поняття. Як ми вже говорили, ендокринні залози, гіпофіз, шишкоподібна, залоза щитоподібна, прищитоподібна, наднеркові залози, параганглії, острівці підшлункової залози і ендокринна частина статевих залоз. Це будуть гонади, так? Якщо говорити про ці параганглії, вони також відображені в термінології, зверніть на це увагу і більш деталізовано, ну, частково я вам скажу, але також будуть. Гіпофіз, передня, задня частка, як ми говорили, аденонейрогіпофіз, як ви зрозуміли з похідних, але крім того, є проміжна частина аденогіпофіза. Також важливий момент, запам'ятайте це, будь ласка. Залоза внутрішньої секреції, що регулює діяльність ряду ендокринних залоз, ну, відповідно, щитоподібної, статевих, кіркових речовин, наднеркових залоз і не тільки, так? В гіпофізі утворюються гормони, які необхідні для росту та розмноження. Його недостатність, відповідно, призводить до
чого? До відсталості зросту, його гіперпродукція, і внаслідок того, що гіперпродукція буде, він сам буде збільшуватись і тиснути на турецьке сідло, відповідно, це дуже важливий момент для того, щоб розуміти, які ж далі будуть проблеми, якщо буде збільшена функція і збільшена сама, сам розмір цієї залози. В той же час, ви пам'ятаєте, де знаходиться гіпофіз, так? Ось гіпофіз, це буде шишкоподібна залоза. Будете також вивчати, і ось тут показано, наприклад, кільце, артеріальне коло Ділізія. Там, де розташований гіпофіз, кругом нього знаходиться ціле кільце, яке буде потужно і рясно кровопостачати для забезпечення функцій цієї залози. Відповідно, в будь-якій залозі ви повинні відокремити таке поняття клітини, що виробляють гормон, назва гормону і дія гормону. Наслідок того, ось це недостатність, це гіперпродукція. Гіперпродукція, тобто людина 2,5 метра, наприклад, збільшена. От, але це не завжди є позитивом для якісного життя цієї людини. От, ви знаєте, найвища людина жила в Україні декілька років тому, померла. От, і з Житомирської області багато українських таких селичів, велетнів саме з Житомирської області. Ну, є там певні пояснення, чому саме з Житомирської області. Ось. Аденогіпофіз, відповідно, виробітка гормонів. Далі проміжна частина, меланотропні аденоцити виробляють гормон, називається меланотропін або меланостимулюючий гормон. Він стимулює синтез меланіну, посилює пігментацію шкіри. Нейрогіпофіз, окситоцин, вазопресин, когерин, відповідно, буде діяти на інші моменти. Шишкоподібна залоза. Шишкоподібна залоза або шишкоподібне тіло. Анатомічно належить до епіталамуса. Так, анатомічно, але є похідним. Епіталамус – це проміжний мозок, регулює добові ритми в людини і моделює функціональну активність багатьох ендокринних залоз, крім того. Ось вона знаходиться. Між вище, чим чотиригорковість, вище між двома верхніми горками середнього мозку. Головний мозок додатково ще будемо вивчати, коли буде нервова система. Більше 40 регуляторних пептидів, відповідно, добові сезонні ритми, функції статевих систем, мінеральний обмін, активність аденогіпофіза, нейрогіпофіза – це все функція щитоподібної залози. Шишкоподібної залози. Сама щитоподібна залоза, вона вже складається із трьох частин, трьох таких складових, права частка, ліва частка, іноді з'являється ось така пірамідальна або пірамідна частка, яка простягається вище навіть, чим щитоподібний хрящ гортані. От. І якщо такий варіант є, це буває часто, коли, наприклад, невиражена підшкірна жирова клітковина в ділянці шиї, можна побачити саме навіть оцю пірамідальну частку під шкірою. Її образ. Щитоподібна залоза виробляє відповідно тероксин, трийодтиранін і кальцитонін, ну і забезпечує ріст, розумовий, фізичний розвиток. Дуже важливий момент, при недостатності йоду страдає щитоподібна залоза. Будуть елементи, є навіть території на Україні, де мала кількість йоду, в тому числі і в воді, і в харчових продуктах, і це характеристика того, що додатково треба давати препарати йоду. Прищитоподібна залоза, паратерин, регулює концентрацію іонів кальцію, фосфору в крові, ось, ну, відповідно, виробляють паратироцити. Ну і розташовано ззаду за щитоподібною залозою. Є певні характеристики, в тому числі і де це розташовано, в яких ділянках. Далі надниркова залоза, надниркові залози, так, права та ліва.
але як одна ниркова залоза, то вона складається відповідно із двох частин. Це буде кіркова речовина і мозкова речовина. В свою чергу, кіркова речовина, як ви бачите, складається з трьох зон: клубочкова, пучкова та стіччаста зони. Ще є таке поняття кора надниркової залози, це те ж саме, що кіркова речовина, і мозкова речовина. В свою чергу, ну, декілька характеристик. Ну, перш за все, надниркова знаходиться на верхньому краї нирки, так? Далі на розрізі має певну характеристику, і кіркова речовина надниркових залоз – це глюкокортикостероїди, гормони, мінералокортикоїди і стероїдні гормони. Саме глюкокортикостероїди і гормони, взагалі стероїдні, вони дуже швидко активізують обмін речовин, білків, жирів, вуглеводів, мінеральний обмін, концентрацію іонів натрію, водно-сольовий баланс. І в екстремальних станах є введення глюкокортикоїдів, але це дуже небезпечно. Там є певна схема призначення і відміни. Це дуже важливий момент, і я вже хотів би, щоб з курсу анатомії заакцентували на цьому увагу. В свою чергу, є мозкова речовина, клітини епінефроцити і нефроцити. Назва гормону адреналін, норадреналін, і дія гормону стимулюють відповідно глікогенез, глюконеогенез і здійснюють адреномімітичний вплив на серце та судини. Ось параганглії розташовані за очеревину, це сонний клубок, преаортові тіла на серцеві параганглії, симпатичні параганглії, це те, що розташовано біля великих судин. Ось і гормони адреналін, норадреналін, запам'ятайте, вони виробляються в тому числі з параганглії. Підтлункові стрільці, зрозуміло, це буде інсулоцити, які будуть виробляти ендокринна частина, це в хвості підшлункової залози, основна їх частина розташована. Інсулін, глюкагон, соматостатин. Вплив на концентрацію цукру в крові. В свою чергу, ендокринна частина статевих залоз, це те, що ви вже ніби вивчили, так, статеві залози, яєчка, яєчники, от, жіночі, чоловічі статеві гормони, в свою чергу, яєчка, тестіс, орхіс, дідіміс, три назви, так, це тестостерон і адренозв'язуючий білок інсулінопідібного росту, стимулятор проліферації сперматогоній, це виробляється стентоцити або клітини Сертолі. От, ну і дія на відповідно в ембріональному періоді, і крім того, в розвитку самих сперматозоїдів також. В яєчниках оваріум це естроген і прогестерон. От, ну і відповідно зумовлює ембріональне диференціювання, процеси підготовки ендометрії до імплантації і таке інше. Дифузна нейроендокринна система – це гормонопродукуючі клітини, запам'ятаєте, ендокриноцити, які синтезують гормональні нейроаміни і олігопептиди, які об'єднані відповідно в АПУД-систему. Це поглинання, якщо тут англійську абревіатуру перекласти, це поглинання і декарбоксилювання попередників амінів. Ну, відповідно, до АПУД-системи це парафолікулярні клітини щитоподібної залози, клітини мозкової речовинно-ниркової залоз, шишкоподібної залози пінеалоцити, нейросекреторні клітини гіпоталамуса, головні паратероцити прищитоподібних залоз, ендокриноцити, аденогіпофіза, плаценти, підшлункової залози і шлунково-кишкового тракту. Тобто, якщо прибрати гіпоталамус, плаценту, так, і ендокриноцити шлунково-кишкового тракту – це основна складова різних органів ендокринних. Це буде АПУД-система. От, запам'ятайте це. Ну і гормони АПУД-системи забезпечують місцеву паракринну і тотальну регуляцію діяльності органів та систем організму. Функція АПУД-системи не залежить від дії гормонів гіпофізи, регулюється нервовими вже імпульсами. Ось ця схема така узагальнена, показує, що в тілі людини є локалізація того, що має ендокринну функцію. Це можуть бути залози або клітини, і вони мають певну характеристику і певну класифікацію.